Згідно з новими бюджетним та податковим кодексами, які вступили в дію 1 січня нинішнього року, збір за впровадження деяких видів підприємницької діяльності та єдиний податок надходять до місцевого бюджету для розвитку міста та його благоустрою. Відтак, єдиний податок збільшується на 20%. Раніше він становив 164 гривні, нині буде 192. Торговий патент був 180 гривень, а збільшиться до 360. Про ці нововведення говорили під час ради підприємців. За словами міського голови Володимира Гройсмана, такі новації є доцільними. Та керівництво міста хоче знати думку підприємців і готове вислухати всі пропозиції від них.